Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, я хочу звернути вашу увагу, що ховається за законом про прокуратуру, який 10-й раз протягується в цьому залі, парламент його відхиляв, але компрадорська більшість намагається його протягнути. Перше. На 1,5 роки збільшується термін ув'язнення підозрюваних без вироку суду. Обмежуються повноваження адвокатів. Збільшується повноваження прокурорів. Повертається прокуратурі, продовжується повноваження на слідство органами прокуратури до створення Державного бюро розслідувань. Це означає, що Державне бюро розслідувань ніколи не буде створено. Я хочу нагадати, як у цьому залі затверджували Луценка генеральним прокурором. 20 разів під кума президента голосували, щоб поміняти закон. Тепер під кума президента, у нас все під кума президента і під самого президента в цьому парламенті робиться. Для людей тут нічого не робиться. Тому що є одна людина, президент і його куми корумповані. І саме тому парламент перегинають перед коліно, щоб по 20 разів голосувати. Я закликаю "Самопоміч" не грати на кумів президента і на самого.